за народними рецептами із любов'ю та гуртом. Уже понад 2 місяці господині Ярмолинечини готують їжу в польових умовах для переселенців, волонтерів та військових. Сьогодні у меню м'ясна каша і узвар. А на перше тут 2 відра борщу. Інгредієнти входять звичайні: м'яско, картошка, буряк, капусточка, фасолька. Зажарка смачна. На такому казані ми робимо, ну він же у нас помитий, великому і такому чугунному, важкому. Знаєте, яка в нас смачна? Ми сюди заливаємо, солимо, перчимо, петрушечки зелені сюди кидаємо. У перші тижні війни, розповідають, траплялося, що за день трудівниці готували 160 літрів борщу. Зараз попоїсти приходить менше людей, проте загальна кількість нагодованих постійно зростає. Усього на кухні працює 8 тендітних жінок. Ми з 27 лютого прийшли сюди робити вареники. І так ми залишилися до сьогоднішнього дня. А з самого раночку на посту трудяться чоловіки. Ми займаємося кострами, розпалюємо костри, щоб була гаряча вода, нагріти воду, поки прийдуть дівчата для приготування їжі. Розпалюємо, підтримуємо вогонь від ранку до вечора. Вдома не в змозі це приготувати, навіть на кухні, які зараз у нас більш кухні електричні, вони того ефекту не можуть так скоро надати, як ми тут на дровах. Ми тут машин, я не знаю скільки. Раніше усі ці люди були фактично незнайомцями, однак нині їх об'єднала спільна біда. У мене син там є, але в нас в кожного, хто тут є, як не син, чоловік, племінник, ну в кого хто. Ну, в нас тут нема нікого з таких, щоб не були хтось там. Тож ми вирішили, що якщо, ну моя така думка, якщо я не піду готувати, їсти, то може хтось моїй дитині так само скаже, що а я не піду там, хтось хай дати їх варить їсти. Значить, я маю йти, я маю готувати. І я думаю, що кожна людина має якийсь вклад зробити в те, щоб якось допомогти нашим хлопцям.